Дослідне господарство «Елітне» Інституту рослинництва імені Юр'єва гостинно зустріло учасників обласного семінару наради по підготовці до збирання ранніх зернових і зернобобових. Приділяючим будуть погодні умови по початку збору ранніх зернових. Дней через 10 активно почнемо вже обкашувати поля. Урожайність в середньому чекаємо в районі 40 центнерів з гектара. І я думаю, що при відповідних умовах 10-12 днів ми уборочну успіємо закінчити. Семінар сьогодні присвячений тому, щоб уникнути всякого роду об'єктивних, суб'єктивних причин зниження валових надходжень Харківської області. Необхідно звернути особливу увагу на збирання, як умога, стисліші сроки, це до 10 діб по всій області, щоб не мали втрат ми не від поля до, як кажуть, до амбара чи до елеватора, щоб ми отримали високоякісне насіння в першу чергу, тому що треба думати вже про посівну кампанію під 2016 рік. Інститут рослинництва славиться в Україні та за її межами якісним насінням і висококваліфікованими працівниками, які охоче надають наукову підтримку аграріям. Тож місце для проведення наради вибрали не випадково. Все починається відсюди, всі урожаї гуються тут. Будуть хороші семена, будуть хороші урожаї. Насіння сортів та гібридів Інституту рослинництва імені Юр'єва справді забезпечує відмінний урожай на полях як України, так і в інших державах, відзначили учасники наради. Директор інституту, академік Віктор Кириченко, запросив гостей на демонстраційні поля дослідного господарства «Елітне» та розповів про нові розробки харківських селекціонерів, серед яких сорти та гібриди, що спричинили справжній прорив у вітчизняній селекції. За останні 10 років науковці створили низку сортів, які вже відомі нашим виробникам. Це такі як досконала, гордовита, розкішна, запашна, фермерка і багато інших. Як по озимі пшениці, так і відповідно по озимому тритікалі. Це ратне, гарне, раритет. Це серце наших аграріїв і тут треба дійсно вникати в це, а нам треба вдивлятися і брати сорти, гібриди і приміняти вже на практиці і отримувати товарну продукцію. Звісно, селекція шагнула вперед, і в першу чергу це стосується Інституту рослинництва. Ті сорти і гібриди, які ми производимо для дальшого розпространення на всій території України, вони зарекомендували себе. Вони користуються сумасшедшим спросом. Це ячмені, зимові пшениці, саме засухостойчиві, саме устойчиві к болезням. Це підсолнечник, який лідер взагалі і фаворит по українським нашим почвам. Тому з удовольствием ми займаємося іменно цією селекцією і пропагандуємо її, і внедряємо в широке розпространення. На семінар приїхали керівники провідних фермерських господарств області. У нинішніх кризових умовах вони, як ніколи раніше, зацікавлені у вітчизняному насінні та техніці для обробітку посівів. Тож охоче приглядаються до майбутнього врожаю на полях і цікавляться характеристиками насіння. Адже за жнивами швидко розпочнеться і нова посівна кампанія. Подивився на цю, це красива соя. Це на цей період у нас там дехто із фермерів сіють сою. Ну, я на них як подивлюся, і мені не хочеться сіяти сою. А це я сьогодні подивився на цю сою, яка сіє. Навірно, на слідуючий год я таки включуся в це збіжжя, буду теж пробувати. Інститут рослинництва імені Василя Яковлевича Юр'єва всебічно виступає за те, щоб все-таки сільгоспвиробники приміняли систему сівозмін. Це дає можливість на 60% успіху будь-якої аграрної роботи. І одним із попередників для озимих, а цих попередників для озимих вкрай не вистачає в Харківській області, є соя. Аграрії, керівництво області та Харківського району зазначили, зустріч була корисною і для тих, хто прагнув обмінятися з колегами досвідом, і для тих, хто хотів ближче познайомитися із досягненнями вітчизняного насінництва. А селекціонери Інституту Юр'єва вкотре довели – насіння їх селекції – одне із найкращих в Україні.